Два представники від Сумщини взяли участь у юнацьких олімпійських іграх, що проходять у Буенес-Айресі, Аргентина. Сумчанин Артем Овчинніков у змаганнях стрільців з луку посів 4-те місце. А ось вихованець Шосткинської школи боксу, лідер збірної України у вазі до 56 кілограмів Максим Галінічев виступив значно краще. Він виборов срібло, програвши на цих змаганнях лише один бій. У фінальному поєдинку змагань Максим поступився боксеру з Узбекистану.